Вітаю сміляни та гості міста і запрошую вас завтра, в суботу, 14 травня, на бульвар Графа Бобрицького з 10 до 12 години. У нас буде проходити акція по збору гофрокартона, жестяних коробок, парафіна та залишок свічок. З цієї сировини волонтери виготовляють окопні свічки, які необхідні воїнам на передовій, щоб підігріти їжу, розігріти воду для чаю та бути непоміченим ворогом. Тому запрошую вас долучитися до цієї акції та разом до перемоги.